І на сам кінець у фактах. Великі гроші. Першої в світі ринкова капіталізація виробника електроніки Apple сягнула 3 трильйонів доларів. Цю позначку компанії подолала вперше в історії. Причому за останні 4 роки збільшила цей показник утричі. Ціна однієї акції Apple перевищила 180 доларів, це майже 5 тисяч гривень. Конкуренти компанії з клубу трильйонників – це Microsoft, Amazon і Tesla. За цей рік вони подорожчали на 10,7%.